Ми вітання усім глядачам, підбиваємо підсумки четверга. Насамперед, коротко про головні теми випуску. Маршруткам зазь, їх водіям Богдани. Військовій базі друге дихання. Новий полк воронителів. Оптимізація маршрутів у Вінниці продовжується на двох найдовших напрямках. Мерія планує замінити спринтери на більш місткі та безпечні Богдани. Ну а водіям маршруток, які через це втратять роботу, пропонують працевлаштуватися у Вінницьку транспортну компанію. Більше знає наш Вадим Потатуєв. Автобуси проти спринтерів. З вересня за маршрутами 19А та 20А працюватимуть лише електротранспорт та Богдани. Це два найдовші напрямки в міській системі пасажироперевезень. Прибрати з них маршрутки у мерії вирішили задля безпеки та комфорту людей. Ті маршрути, які у нас, маршрутні таксі, які у нас їздили по маршруту 19А, звісно, вони вже там працювати не будуть, здійснені перевезення не будуть. Ми залучимо автобуси великої пасажирової вмістимості в кількості 5 одиниць. Ось. Те ж саме у нас буде і по маршруту номер 20А, але ми там залучимо 3 великих автобуса і 12 автобусів середньої пасажирової вмістимості типу Богданчик. Сьогодні на цих двох маршрутах працює більше десятки бусів. Після реорганізації їхнім водіям пропонують працевлаштування у Вінницькій транспортній компанії. Там наразі є 30 вакантних посад. Сьогодні заробітна плата на великому автобусі 4200 гривень. Середня заробітна плата по підприємству 3,5 тисячі гривень. Будь ласка, ми запрошуємо всіх в нашу транспортну компанію, яка є сучасна, яка обновлює свій парк і перспектива робочих місць і роботи на довгі роки. Скажу так, що у нас сьогодні є соціальний пакет в нашому підприємстві, вони отримують і відпускні, вони отримують медичне обслуговування. Оптимізація маршрутів на цьому не завершується, говорять у транспортній компанії. Сьогодні цим питанням займаються фахівці Вінницького політеху. І цілком можливо, що незабаром ще на кількох напрямках маршрутки поступляться більш містким та безпечним автобусам. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Без «Лукойлу» споживачі ряду країн відмовляються від продукції паливного бренду. Усе через те, що імідж Росії у світі падає. Причиною є агресивна позиція щодо України. Прямо пропорційно знижуються і обсяги роздрібних продажів «Лукойлу». Керівництво компанії побоїться, що коли справи так підуть і надалі, доведеться згортати діяльність у низці країн, в тому числі в Україні. Про це йдеться у звіті паливного гіганта. Управління Госземагентства у Вінницькій області реорганізували. Про це йдеться в постанові уряду від 6 серпня. Земельні питання міста та району тепер розглядатимуть окремо. Для цього створили Державне агентство земельних ресурсів у Вінницькому районі. Містом займатиметься Держагентство міста Вінниці. Майже тонну гуманітарної допомоги назбирали вінницькі підприємці для військових в зону АТО. Вантаж вартістю більше як 30 тисяч гривень вирушає туди вже завтра. Це провізія, цигарки, речі, а також на замовлення самих бійців, намети та спальні мішки. Збирала все це у дорогу і наша репортерка Оксана Святенко. Ділитись тим, що мають із захисниками в зоні АТО, у вінничан вже стало доброю традицією. Чергову партію гуманітарки зібрали підприємці. Для Тетяни Нурієвої ця тема надто болить, адже зараз на буремному сході її чоловік. Тож допомогти воякам вважає своїм обов'язком. Вантаж збирали всім торговельним центром, у якому працює. Труси, носки, тому що там немає можливості це все прати. Потім противогрибкові мазі, цигарки, крупи, макарони, я не знаю, хто там буде це готувати, але консерви такі в жесті, те, що не б'ється, фонарики. Ми навіть самі від себе закупили пауербанки, це те, що підзаряджає мобільні телефони довго без підзарядки. Відгукнулись всі без винятку підприємці торговельного центру. На запитання «Чому?» диву даються. А хто-то може не відкликнутися на таке? Вже завтра цей вантаж поїде на Луганщину. Зібрати його – ідея благодійного фонду «Подільська громада». Гуманітарку в зону АТО активісти відправляють вже вдруге. Першу партію завезли на початку серпня. Принагідно з'ясували, що необхідно захисникам. Серед іншого отримали замовлення на спальні мішки, каремати та намети. Хлопці попросили 25 палаток. Це то якась невеличка мінімальна кількість, яка їм потрібна для того, щоб могли розміщатися.
І, звичайно, попросили якийсь прибір нічного бачення чи тепловізор. На це є трошки проблемне питання, оскільки це досить дороговартісна річ. Тому ми на сьогоднішній день продовжуємо збір ресурсів для того, щоб закупити і те обладнання. Всім миром назбирали до тонни вантажу – більш як на 30 тисяч гривень. А невдовзі в зону АТО з Вінниці відправиться наступна велика партія гуманітарної допомоги. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Військова база, яка понад 20 років простоювала, знову в строю. Тут тренується перед поїздкою на схід 500 мобілізованих вінничан. Це військовий полк, який докомплектує частину 3008 Національної гвардії України. Наразі він потребує мінометників, гранатометників, артилеристів та екіпажів БТР. Вояки охоронятимуть мирне населення та стратегічно важливі об'єкти у звільнених містах Донецької та Луганської областей. У кожного за плечима армійська служба, тож є певна військова професія. Наразі у чоловіків 30 днів для практичної підготовки, потім вони вирушать на схід. Протягом цього місяця буде проводитися злагодження підрозділів, будуть займатися вогневою підготовкою, стріляти з цієї зброї, яка в них штатна є. Будуть займатися тактичною підготовкою, будуть вивчати і нагадувати, згадувати те, що вони колись вчили. Вже звільнені там десятки міст, селищ, які сьогодні наші хлопці-правоохоронці зачищають, які СБУ пропрацьовує, фільтрує. Після цього потрібно буде забезпечити охорону тих самих важливих об'єктів, які там на тій території є. От наші хлопці будуть це здійснювати. А у разі небезпеки Вінниччину боронитиме зведений резервний загін. У його складі дільничні інспектори, слідчі, оперативники, колишні беркутівці, загалом більше сотні правоохоронців. Наразі вони опановують навички володіння зброєю, проходять бойову, фізичну та тактичну підготовки, тренують захисників таким чином, аби вони могли замінити бійців в зоні АТО. Як проходять навчання, дивіться далі у сюжеті. Федір Швець впродовж 11 років боровся з економічною злочинністю. Наразі він новобранець резервного зведеного батальйону територіальної оборони. Пішов до нього добровольцем. Зараз вчиться стріляти з кулемета. Каже, до цього тримав в руці лише пістолет Макарова. Сьогодні перший раз освоював навики стрільби стрілецької зброї кулемета. Разом з Федором опановують навички володіння автоматичною зброєю і дільничні інспектори, слідчі, оперативники та навіть колишні беркутівці. Загалом більше сотні міліціонерів. Зараз вони проходять ретельну фізичну та психологічну підготовки. До кожного бійця індивідуальний підхід, адже витримують не всі. Ми дивимося протягом навчання, якщо є якісь випадки, наприклад, деякі хлопці перший раз стріляли з автомата чи з кулемета, на його реакцію, психологічний стан. Якщо ми бачимо, що є необхідність попрацювати, можливо, він має бажання, однак йому, можливо, не потрібно туди їхати. Після тренувань до резервного загону відберуть найкращих. У разі небезпеки вони першими захищатимуть Вінниччину, а буде потрібно – замінять бійців в зоні АТО. Ми, звичайно, підбираємо ті, хто служили в армії, ті, що служили в міліції більше 5 років, які мають більш-менш якийсь стаж роботи, щоб змогли зорієнтуватися. Кожен спробує по 4 вистріли, тоді будемо записувати список і оприділяти, хто з вас куди поїде. Аби потрапити до елітного війська, кажуть командири, хлопці мають проявити витривалість, професійність та неабиякий патріотизм. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». Ось такі новини маємо, та це ще не все. Далі у випуску розповімо. Вінничани молились за мир в Україні. Вінниця крізь об'єктив фотоапарату. 14 серпня за новим стилем православні святкують Медовий Спас. В церковному календарі він називається Днем семи мучеників Маковеїв. Родина в 166 році до нашої ери очолила повстання за віру в єдиного Бога і була за це жорстоко покарана. Цього дня розпочинається Спасівка, піст, який триває 2 тижні. У церквах святять воду, квіти і мак. На Маковея кожна людина, яка йде до храму, освячує букет квітів, в якому обов'язково присутні великі достатні. Стиглі маківки. Такий букет називається маковійчик. В ньому можуть бути чорнобривці, жовжини, айстри, барвінок і різні трави. Сьогодні у всіх православних церквах Вінниці пройшли святкові служби. Віряни прийшли до храмів із вірою в мирне майбутнє. Люди впевнені, що саме у день мучеників Маковеїв, які загинули за віру, Господь почує і їхні молитви.
Я молюся за здоров'я своєї сім'ї і я молюся, щоб ми на той рік діждали такого самого веселого, сповненої спокійної атмосфери, веселого свята, коли святять квітки, свято Маковея. Щоб Україна була вільна, щоб не було цих, щоб солдати верталися до нас живими. Це й молимося за них. Щоб було все мирно, спокійно, щоб не було війни, щоб ми жили в достатку, щоб нас, щоб всі були здорові, і щоб наші діти, які воюють на Сході, щоб вернулися живі. Найкраще місце у Вінниці обирали сьогодні у сквері Козицького. Там проходила фотовиставка «Вінниця крізь об'єктив». Тут свої роботи представили 10 фотографів, як аматорів, так і професіоналів. Більше сотні світлин на всіх знайомі городянам куточки. В якості суддів були перехожі. Свої голоси вони віддавали у вигляді лайків, сердечок, що клеїли на фото. Не стояв в стороні і наш Вадим Потатуєв. Більше сотні фотокарток, як маленькі прапорці, розвісили біля вежі. Кріпили прищіпками прямо до мотузки. Так невимушено і просто фотохудожники оформили першу виставку «Вінниця крізь об'єктив». Світлини різних авторів об'єднало місто. Закликаємо до того, щоб любити своє місто. А другим кроком – це побачити, які місця у нас є найулюбленіші для вінничан. Травмована нога не завадила фотохудожнику Роману приєднатись до акції. Знімати Вінницю він любить понад усе. Тож, коли запропонували презентувати свої світлини, погодився без роздумів. Ніде не анонсував свою роботу, показував. Знову в інтернеті. Так от вирішив, може бути, просто людина буде проходити мимо, подивитися мою фотографію. Ну, йому стане приємно, тепло на душі. Тобто, таку емоцію я люблю і добиваюся. Сильний вітер, який так і норовив зірвати фотографії з мотузки, не завадив охочим їх роздивитись. Ті, які найбільш прийшлись до вподоби, люди позначали спеціальними сердечками. Цю фотографію я лайкнула, тому що на ній зображена вулиця Соборна. Я дуже люблю вулицю Соборну у Вінниці. А саме ця фотографія, тому що тут таке гарне жовте освітлення, дуже, на мій погляд, романтично. За кількістю лайків оберуть найпопулярніше місце Вінниці. Наступну виставку організатори обіцяють зробити більш масштабною. Коли, ще не визначились, але відбудеться вона обов'язково. Вадим Потатуєв, Тарас Олійник, телеканал «Віта». Ось такі новини дня сьогоднішнього маємо щодня. О 19-й побудня говоримо лише про актуальне на живому телеканалі нашого міста. Миру вам, вашим родинам і нашій країні. І побачимося вже завтра. Далі погода. 15 серпня у Вінниці очікується мінлива хмарність. Місцями короткочасний дощ. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Спека утримуватиме свої позиції. Вночі 18-20, вдень 23-25 вище нуля.